Сьогодні, 8 листопада, о 12 годині по вулиці Кірпоноса на проїжджій частині біля податкової утворилася яма глибиною 2 метри. Рух транспорту не перекрили, але ЧТУ змінило маршрут тролейбусів номер 1 та 9. Тепер вони прямують проспектом Перемоги по вулиці Молодшого. Зупинки вулиці Кірпоноса, драмтеатр, вулиці Шевченка та Красний міст тимчасово не обслуговуються. Про те, як це сталося, розказують очевидці. Спочатку випадало пару кирпичей. Спочатку випало декілька цеглин та впали вниз. Потім я поставив там чорнобривці, та, як ви бачите, від них залишилося лише декілька квіток. З кожним проїздом автомобіля все опадає та опадає вниз. Опадає вниз. Образовалась яма глибиною. Утворилась яма глибиною метр чи півтора, в яку може потрапити автомобіль і може це призвести до ДТП. Провалилася проїзна частина. Були співробітники тролейбусного парку. Годину тому викликали поліцію, щоб вони відгородили проїзд по цій дорозі. Але вже година минула і ніяких рухів немає. Ви приїхали перші, крім вас тут нікого не бачили. В цю яму потрапляють дуже багато автомобілів. Слава Богу, що не стався нещасний випадок. Через кілька годин провалля засипали і поставили попереджувальні знаки. За словами менеджера із зв'язків з громадськістю АТП 2528, працівники дорожньої дільниці з'ясували, що там обвалилася шахта. Потрібно буде перекладувати весь колодязь, бо він розламався від старості. Якщо ви б були тим чарівником, то ви б могли повернути молодість всім нашим комунікаціям. А так ви не в силі цього зробити, і я не в силах. Тоді завтра будуть працювати майстри. Вони розберуть завтра. І там видно, що на іншому боці ливнівка також просіла. І що буде далі, нам буде завтра відомо. За словами Владислава Савенка, ремонт розпочнуть зранку, але швидко його не зроблять. Він не виключає того, що доведеться перекривати вулицю для проведення ремонтних робіт.